«Козацька звитяга» – це програма історичних розслідувань про загадки, таємниці та невідомі сторінки історії Південної України. Найнесподіваніші гіпотези, маловідомі факти, забуті легенди та перекази у викладі істориків, краєзнавців та дослідників. Старовинні козацькі методи виживання та самозахисту в демонстрації майстрів бойових мистецтв. Історична аналітика та спроба дізнатися нове про минувщину цієї землі від авторів унікального проєкту. Все це та багато іншого у програмі «Козацька звитяга». Здавна русичі, бродники, а згодом і перші козаки вважали Хортицю своєю твердиною і будували там свої засіки. Охотники, як наприкінці 15 століття називали вільних озброєних мисливців та рибалок, мали на острові свою постійну базу, де зберігали порох, зброю і припаси. Питання, чи була на Хортиці козацька січ, і досі лишається відкритим. Серед істориків з цього приводу точаться жваві суперечки. Тож спробуємо дізнатись правду у програмі «Козацька звитяга». Острів Байди або Мала Хортиця, розташований на Дніпрі в межах сучасного Запоріжжя, поряд із островом Хортиця, сучасним розміром 350 на 170 метрів. Мав укріплення щонайменше трьох будівельних періодів. Раннє античне укріплення, замочок князя Дмитра Вишневецького 1550-х років та укріплення російської імператорської армії 1730-х років. Замочок Вишневецького часто вважають прототипом Запорозької Січі. І сьогодні ще в археології, в історичній науці дискутується, де південна межа Київської Русі. Та на Чорному морі. Ну де вона може бути? Коли що не візьми, будь-яке, і в Херсонській області, і в Миколаївській, ми знаходимо спочатку сліди поселень Київської Русі, потім часів раннього козацтва у вигляді Великого князівства Литовського, а потім і ота російсько-турецька війна і 18 століття. Всюди, особливо на січах, всюди є сліди оцієї діяльності освоєння краю, а точніше утримання його від часів Київської Русі в руках українського народу. Ще в перші десятиліття 16 століття прикордонні старости та козацькі провідники пропонували, але безрезультатно, королям польсько-литовської держави заснувати фортецю на Дніпровому низу, яка мала б перешкоджати татарським нападам на Україну. За часів козацтва, починаючи з 16-го, початку 16-го століття, Хортиця завжди залишалася такою твердиною козаків тут в Запоріжжі, на Запоріжжі, в низов'ях Дніпра. І відомо, що ще в 1511 році Євстафій Дашкович визначив Хортицю як місце постійного перебування козаків. Саме закріпив за Хортицею цей такий статус, тому що Хортиця була дуже убезпеченою в порівнянні з іншими територіями, де кочовики могли набагато простіше зашкодити козакам. У Дашковича була стратегія організувати з островів таких як Хортиця захисну смугу, яку патрулювали б козаки на човнах. Саме поблизу, і всі ці плани, вони орієнтувалися на переправи. У 1554 році на острів Мала Хортиця, що поруч з Великим островом, прибув колишній канівський та черкаський староста князь Дмитро Вишневецький. Тут він за власний кошт збудував укріплений замок або городок. Два роки тривало зведення фортеці. Її залога складалась із особистої дружини князя, черкаських та канівських козаків і служилих людей, а також запорожців, всього до 500 вояків. Було у замку і кілька десятків гармат. Нащадок волинських князів Гедеміновичів Дмитро Корибут-Вишневецький був професійним вояком.
у складі власного найманого війська служив польському королю, турецькому султану і московському царю. Але найбільше його талант полководця розкрився саме на Хортиці, де він отримав козацьке прізвисько Байда. Він сюди прийшов не для того, щоб заробити якихось грошей від поляків або від росіян, або навіть від турецького, бо він і в Туреччині бував, і мови знав, був і дипломатом. Ви дивіться на його переписку з усіма, з кримським ханом, з турецьким султаном, з московським царем, з польським королем. Він державник, засновуючи тут фортецю, це які гроші треба було витратити на те, щоб лише на невеличкі, якщо взяти тільки оцю розкопану частину і добре-добре досліджену, взяти земляні вали, на них поставити треба оцей частокол, палі, вкопати, землянки побудувати. Це був крок усвідомленого державника, який думав про захист південних кордонів від порогів і нижче до Чорного моря. І вся його діяльність, і врешті-решт смерть, свідчить саме про це. Взимку і влітку 1557 року замок Вишневецького на Малій Хортиці двічі облягав кримський хан Девлет Гірей. Вдруге він прийшов разом із яничарами і волоськими військами на галерах. Вишневецький, не маючи продовольства для коней і людей та й боєприпасів, у серпні залишив острів і відійшов у Черкаси. На думку військових фахівців, укріплення Малої Хортиці є так званим реданом із флангами, закритими горжею і траверсами, скерованими вгору і вниз проти течії для захисту Дніпра. Зовні він справді нагадує замок чи город, як називають його Еріх Лясота та московські літописці. До складу гарнізону входили, крім козаків, представники військовослужбової людності – бояри, слуги, драби. Разом з тим проживання єдиною громадою у специфічних умовах південного порубіжжя сприяло зародженню своєрідної військово-політичної організації Запорозького товариства – її моделі. Не той козак, що поборов, а той, що викрутився. Мистецтво звільнення від захватів є важливим розділом козацької системи виживання бойового мистецтва «Спас». Ми покажемо, як ефективно звільнитися від будь-якого захвату ворога та швидко його перемогти. Сила солому ломить. Цей принцип використовується при потужних хватах кінцівки або тулуба. При захваті кінцівки двома руками супротивника, коли вам не сила висмикнути руку, ми напружуємо кулак руки, яку захопили, вільною рукою захоплюємо цей кулак, виконуємо з заходом за спину різкий рух, висмикуємо руку, наносимо надпотужний удар ліктям в підборіддя свого супротивника і виконуємо елемент осадка, добиваючи свого супротивника на землі. Прижмись, скрутись і обернись. Цей принцип використовується майже при всіх захватах супротивника ваших кінцівок або тулуба. При захваті за одяг, або ще кажуть за барки, ми притискаємося до свого супротивника, до його рук. Обертаючись, заходимо за спину, наносимо шокуючий удар підборіддя або під вухо супротивника і обертаючись, наносимо кидок. Присідаючи, робимо добивання свого супротивника. Наші пращури казали, є добро, а зла немає. Є ми, козаки. У 1616 році військо Запорозьке на чолі з гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним перебувало у тривалому морському поході, захопило найміцнішу кримську фортецю Кафу, визволило декілька тисяч бранців. Але дорогу на Січ козакам перекрила турецька ескадра.
Тоді Сагайдачний рушив назад незвичним шляхом по Дніпру, а обхідним – через Азовське море, Дон і Кінські води. Не дочекавшись повернення запорожців у гирлі Дніпра, турецький адмірал Шакшак Ібрагім Паша у жовтні спалив порожню козацьку столицю на річці Базавлук. Поки січ на Базавлуку відновлювалася, гетьман Сагайдачний тимчасово влаштував запорозьку столицю на Великій Хортиці. Хортиця була включена в процеси створення запорозького козацтва вже в перші десятиліття 16 століття. Якщо це явище, як включення Хортиці, було військовим, адміністративним чинником об'єднання території, об'єднання українського народу в його військових силах, збройних силах, якщо це був захист господарської діяльності, це і є Січ. Вона набула дуже швидко мілітарних ознак, тут була перманентна війна, вона вимагала постійного напруження ресурсів, мобілізації людей, витрат, матеріальних коштів, підготовки воїнів. І ці процеси розпочались фактично на Хортицькій Січі. Хортиця здавна була військовою базою козаків. А замочок Байдивишневецького послугував прототипом майбутньої козацької столиці Запорозької Січі. Тому запорожці не полишали острів навіть за найпохмуріших в історії України часів. Хортиця відкриє свої численні таємниці тільки тим, хто на це заслуговує. Як казали запорозькі лицарі, Великий Луг батько, а Січ мати – ось де треба помирати. У наступних випусках козацької звитяги на вас чекає подальша мандрівка українським степом, який приховує ще чимало таємниць.